Ну і, власне, кожен ефір ми розпочинаємо з огляду ситуації на українських фронтах. Сьогодні не буде винятком. З нами на зв'язку зараз Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Ну що, прожили День Незалежності, і під День Незалежності Міністерство оборони Сполучених Штатів розкрило подробиці нового пакету допомоги. Там зараз, ну я не знаю, аналітики в половині світу сперечаються, чи вже передали нам атакамси, чи ще не передали, тому що Пентагон це заперечує. Але щось же ж таки вибухає на дальностях, які, ну, на більших відстанях, ніж те, куди досягають ракети НАСАМС. Давайте спробуємо зрозуміти, що нам дасть цей пакет допомоги, чи це підтримка поточного нашого стану, чи це внесок у, ну, у наше просування, скажімо так, у наше звільнення. Тому що в новинах ми щойно чули, вже порахували, що за час від початку широкомасштабного вторгнення українські збройні сили вже звільнили територію, що є більшою, ніж територія Данії. Так от, що нам треба знати про цей пакет допомоги? Ну, там не схоже, що вони передали нам атакамс, офіційно це не повідомляється. Там найбільш такі цікаві штуки, це більш ніж 250 тисяч артилерійських снарядів. От, це дуже серйозне підсилення, яке підсилює можливості нашої артилерії. І дуже цікаво там із 6 системами НАСАМС, ППО, які вони теж нам мають передати от, в рамках цього пакету. В мене просто єдине питання, це 6 пускових установок чи 6 батарей НАСАМС, тому що це різні, скажімо так, різні речі. Ну, кажуть, наші системи, тому сподіваюся, все ж таки 6 батарей. А 6 батарей це кілька пускових установок, я правильно розумію? Ну, просто, щоб ми орієнтувалися. Ні, там в них інша специфікація. Батарея в них, в цих системах, вона може дорівнювати нашому дивізіону. Тому що 6 батарей там складається з 3 вогневих взводів, а один вогневий взвод – це 3 пускові установки. Ну от, виходить, 9, якщо це батареї у них, то це 9 пускових установок, 54 ракети залп. Якщо це ці системи, про які казали більше всього от, кілька місяців тому. Тобто 6 систем – це виходить 6 дивізіонів фактично можна порівняти. А це таке суттєве підсилення, якщо ще нам перекинуть АРСТ, німці, як вони обіцяли це зробити на початку восени, то, ну, ми отримуємо так доволі суттєве підсилення неба, принаймні для найбільших міст України. Це цікаво, до осені лишається буквально 6 днів, так що почекаємо, хоча, звісно, хочеться би швидше. Ще одна історія, яку я прочитав з цього пакету, якісь безпілотні авіаційні системи «Вемпіри». І от це теж виділяється з основного списку, тому що раніше цього не постачалося, і вже там американські оглядачі пишуть, що це може бути повторенням ситуації з отим «Фенікс Гоуст», та це безпілотник «Камікадзе», що спочатку це було закуплено і відправлено до України, а потім уже анонсовано, і це такий дуже специфічний тип озброєння. Ми можемо щось розуміти про цих вампірів? Чи це така якась вундерваффа, яку ще ніхто не досліджував? «Фенікс Гоуст», мабуть, так? Так, крім «Фенікс Гоуста», ще якісь вампіри оголошені так, тут. Так, так, там і «Пума», і так далі. І от «Пуми». Так, так. Да, от насправді стосовно конкретно вампірів, в мене не дуже багато інформації, тут змушений визнати це. Так її ніде немає просто інформації. Я на американських ресурсах пошукав. Ну, поки що, ну, значить, коли дійде і коли наші хлопці та дівчата опанують цю техніку, ну, може, розкажуть десь за кавою чи за пивом. Добре, давайте до ситуації на українських фронтах, тому що південь, окупанти намагаються щось просуватися в напрямку Миколаєва, там неспокійно, хоча просування як такого у них не відбувається. От Південний фронт – це те, на що ми так прискіпливо дивимося і чекаємо якихось новин звідти. Що ми маємо знати про ситуацію на півдні зараз? Ну, там протиречива ситуація навколо селища Благодатна якраз на Південному фронті. Чи то вони його взяли,
чи там точаться бої, там трошки треба уточнювати цю ситуацію. Так, справді, вони там вчиняють певні контрнаступальні дії, ну, не контрнаступальні, наступальні з їхнього боку, в напрямку Миколаєва, як вони, в принципі, обіцяли це ще місяць тому. Але ці наступальні дії, вони носять доволі обмежений характер, і, на мій погляд, вони поки що, я так думаю, що і надалі, суттєвої загрози для Миколаєва не становлять. Якраз це пояснюється тим, що у них позаду знаходяться ті самі мости, які ми так доволі конкретно обстучали, в тому числі і вчора були повідомлення про те, що ми стріляли по мостах навколо Каховської ГЕС. Так. І це дається для них знаки, і насправді там їм дуже важко наступати в цьому напрямку. Я думаю, що у них не вдасться серйозно просунутися на Миколаїв. Ясна річ, що війна, вона сюрпризи нам може надати. От, сподіваємось, але сподіваюся, що в цьому разі якраз сюрпризів ніяких не буде. Неприємно. Я теж сподіваюся, що для нас сюрпризів неприємних не буде, а от для окупантів якраз будуть. Тут зараз розкриваються певні подробиці того, що відбувалося рівно півроку тому. 26 лютого, виявляється, міністр оборони України телефонував міністр оборони Білорусі Хренін і переказував меседж, щоб Україна капітулювала. І от, власне, зараз подивитися на ці новини, от якщо про, ну, як це називається, проміжний підсумок 6 місяців. Оцей відвертий заклик до капітуляції, що от ви складіть зброю, підпишіть акт капітуляції і тоді вторгнення припиниться, це було наприкінці лютого. Зараз у нас кінець серпня і якось про капітуляцію не йдеться. Можемо зробити якийсь, ну там, я не знаю, огляд чи проміжний підсумок того, як справилася і українська влада, і український народ, і українські захисники, як ми впоралися з цими 6 місяцями? Ну, це ви, мабуть, цитуєте матеріал газети «Вашингтон-Пост». Я вчора теж його прочитав. Так, він дуже цікавий матеріал, він в такому, такому художньому стилі описаний, там вскриваються певні факти, в тому числі початку війни. Я, насправді, радий би почитати його усім. Так, міністр оборони Хренін, міністр оборони Білорусі, він напередодні вторгнення, він насправді так дуже впевнено казав, що жодних причин турбуватися щодо того, що з території Білорусі буде якісь дії, він запевнив, що цього не буде. Ну, слово офіцера це давав, це теж важливо, що вартує слово офіцера. І не тільки офіційно він це робив, в принципі, він в приватних розмовах це робив, про те, що запевнював, що нічого не станеться і не треба хвилюватися, все буде дуже добре, і з Білорусі не буде ніяких поганих рухів в наш бік. Але, ну, реальність продемонструвала, що це не так. Ну, от, і це свідчення про те, що, в принципі, білоруська влада на той час особливо ситуацію не володіла для того, щоб давати подібні запевнення. По великому рахунку, там багато в чому керувалося все з Кремля. Я тут не хочу жодним чином виправдовувати їх. От, якщо вони не керували ситуацію в власній країні, то це насправді не дуже добре характеризує, і тоді не треба було давати ніяких обіцянок, але тим не менше ситуація така, яка вона є. Як ми з цим впоралися, теж дуже добре ілюструє цей матеріал. Впоралися ми, як кажуть, завдяки і особистому героїзму певних командирів, і взагалі бажанню українського суспільства, українських воїнів, сил оборони України, якщо загалом брати, взагалі відбивати ворога от на той час. Я пам'ятаю ці дні, і, в принципі, тоді всі бачили, що є, ну, певне, скажімо так, певне бажання, рішучість відбивати ворога, знищувати його і відстоювати передусім Київ. Це якраз, знаєте, така вітчизняна війна почалася, да, коли всі відкинули всі поточні проблеми і стали кожен на своєму місці на захист своєї батьківщини. А коли таке робить народ, то я думаю, що жодна армія світу не здатна буде його зламати.
Тут ще цікавий матеріал є на Yahoo News, і оце теж важливо подивитися, тому що вони описують якраз той процес і той прогрес у постачанні західної зброї, і описують з такого боку, що українці постійно під час цієї війни демонструють абсолютно неймовірні навички у тому, як якомога швидше опанувати і застосувати абсолютно різні типи зброї. Ми із вами вже обговорювали це в ефірах, тому що якщо в тебе величезний асортимент різної техніки, то це додаткові ускладнення. Тому що коли в тебе є тисяча однакових БТРів, то це і в обслуговуванні, і в ремонті, і там навіть як донорські та агрегати можна використовувати. Якщо у тебе 20 різних систем, то це може перетворитися на жахіття для логістиків. І власне про це швидке опанування різних типів зброї. Чи можемо ми сказати, що зараз українське військо, по суті, в своїх різних частинах є найбільш універсальними з точки зору того, скільки різних типів обладнання, зброї і техніки ми вже навчились використовувати? Не те, щоб універсальними, війна нас примусила якраз цим займатися, тому що якщо згадати ту саму статтю «Вашингтон-Пост», там цікава деталь є, що десь всередині березня ми почали відчувати снарядний голод, якраз саме розпал боїв за Київ. Тоді ми почали дуже сильно залежати від якраз постачань зарубіжної зброї. Тут питання в чому полягає? Я не кажу про те, що там серед росіян там всі по голону тупі, я кажу. Так? Там є і розумні люди, і професіонали. Єдине, що просто там централізація, всі вони, змушені слухатися накази свого фюрера бункерного, але так чи інакше. Хто воює по великому рахунку за росіян? Це люди з глибинки такої російської, там де в деяких місцях немає навіть туалетів, всі дивувалися пральним машинам. Пам'ятаємо цю історію, коли вони в Бучу зайшли і почали займатися мародерством. А хто воює з боку української армії? Це, в принципі, дуже багато серед мобілізованих і підприємців, і людей, які там мають знання певні. І ті люди, які подорожували по світу. Рівень освітний, він значно вищий середній. Відповідь на питання, чому нам вдається володівати такою серйозною західною технікою, тому що просто інтелектуальний рівень трошки вищий. Як тут, скажімо, не володіти новими засобами ураження? От, в принципі, таке і виходить. Так, кількість англомовних бійців і кількість тих, хто знає не лише англійську, а і ще кілька мов. Я переконаний, що в нашій армії значно більше. Колись моя колега, голландська журналістка, подивувалася, це було в далекому ще 16-му році, ми були в Краматорську. Мій знайомий, який тоді служив, і зараз, до речі, теж служить уже, він просто зустрілися, у них тоді база була в Краматорську, і з ним ще його товариш, і виявилося, що у того товариша, молодший лейтенант, та досконала нідерландська мова, не говорячи вже, що обоє говорять англійською, а ще один німецькою. Про освітній рівень це зрозуміло. А що справді, освітній рівень, це ж те, у що вкладаються там американські війська, наприклад, оцей упор на сержантський склад, на їхню ініціативність. Це дає нам якісь суттєві переваги? Абсолютно. Якщо людина освічена, і кругозор у неї значно ширший. Я коли навчався, у нас один із викладачів сказав таку штуку, що все одно вам вища освіта не дасть там абсолютних знань, але вона вам дасть можливість ці знання шукати. Якщо ти отримав вищу освіту, то в тебе з'являється можливість для пошуку знань, для розуміння, для систематизації. Якщо ти чогось не знаєш, то ти знайдеш можливість для того, щоб це дізнатися. Тобто, якщо людина з вищою освітою не знає, як там працює, умовно кажучи, безпілотник «Вампайр», про який ми з вами сьогодні почали розмову, то вона сяде, скажімо так, почитає інтернет, почитає матеріали, буквально через годину вона почне трошки розбиратися з цією системою. Так воно, в принципі, і працює.
Якщо да, спочатку ми... полетить, а потім дістане інструкцію. О, а воно, виявляється, так не могло літати, а у нас полетіло. Шикардос. Ну, фактично, добре. Так, так. Добре, давайте до ситуації на Східному фронті, тому що ну, оця жахлива атака вчора з смертями 22 людей на залізничній станції, обстріли Харківщини, обстріли Дніпропетровщини, ну і плюс Донецька область, де все ще гаряче. Що нам треба знати про ситуацію там? Там складна ситуація зараз, вона загострюється, ну або не загострюється, а загострена от якраз на цій Донецькій дузі. Там вони Бахмут, Солидар, Сіверсько там, от, то там виникають значить, спроби наступу. Вони теж, у них не дуже, у росіян не дуже виходять, але там знову ж таки ведеться ці спроби наступу методами Першої світової війни. Із доволі великою концентрацією артилерії, які, в принципі, змушують наших стояти під постійним вогнем. Ми так з вами кажемо про ці речі так в загальному плані, а те, що там відбувається на місцях, це, ну, велике, скажімо так, велике горе, велика проблема, там наші стоять під вогнем, ну, але поки що стоять. Поки що стоять, як свідчать, в принципі, дані з місць, дані британської розвідки, тут вивчення війни, особливих успіхів на Донецькому фронті росіяни не досягають. І, до речі, вчора можна згадати визнання Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, про те, що темп наступу в них сповільнився. І вони це зробили спеціально для того, щоб вберегти громадянське населення. Щоб, пам'ятаєте, вчора була така заява. Дуже цікава. Це такий вже натяк на жест доброї волі, що у них тепер і відступ буде посилюватися. Абсолютно, так. Да. Тобто буде наступ в зворотній бік, я кажу. Да. Від'ємний наступ. Від'ємний наступ, збрехав... шикарний термін. Від'ємний наступ. Але тут він, ясна річ, збрехав, коли він казав, що тут є... думки про те, щоб зберегти життя місцевого населення. Ми чудово бачимо, якими методами війни вони воюють. От. Але от те, що він зараз сказав, воно, в принципі, характеризує загальну ситуацію по всьому фронту, не тільки по Донецькому, але й по Південному та по інших участках, по інших ділянках. Зупиняється їхній наступ, зупинився, в принципі, фактично, так, і тепер ситуація вже вирівнюється і перебуває на такому плато, де фактично вони наступати серйозно цими силами, які вони зараз є, не можуть. Це ясна річ коштує великих життів і великих проблем для наших захисників, ну але саме все так. Маємо жити в тій ситуації, яка є. Власне, ми почали з пакету допомоги від Сполучених Штатів напередодні оголошеного. Австрійський аналітик Том Купер пише, що саме на східних фронтах українські захисники регулярно відчувають саме нестачу, брак артилерії, ну і, напевно, снарядів. Це ж якраз ота штука, яка може допомогти нашим. Ми ж почали з цих майже 250 тисяч снарядів до 155-міліметрової артилерії плюс мінометні, значить, міни. От брак артилерії, дефіцит снарядів. Це та частина нашої реальності, чи можемо ми погодитися з Купером? Це якраз та частина нашої реальності, яка є на Східному фронті. От Том Купер це каже дуже, дуже, дуже влучно, дуже серйозно. Якраз саме на Східному фронті в нас є певний брак не те, що артилерія, якраз боєприпасів. Ясно, що вони не вибили всю артилерію, де не могли цього зробити. Але от брак боєприпасів, в принципі, відчувається. І цей подарунок на День Незалежності, який нам зробила американська сторона, 255 тисяч одиниць боєприпасів, він має цю проблему певною мірою вирішити. Сподіваємося на те, що ці снаряди пошвидше будуть поступати на фронт, і наше становище якраз на Східному фронті, де ми повинні тримати оборону під цим артилерійським вогнем, наше становище буде покращуватися. Добре, ну і на фінал, напевно, найближчі дні, найближчі можливі сценарії, чого нам
очікувати. Ми очікували якихось неймовірних атак з ракетних, наприклад, на День Незалежності. Ну і справді, кількість повітряних тривог була, ну, точно більшою, ніж зазвичай. Хоч ми вже, знаєте, до такого звикати неприємно, але що, живемо в такій реальності. Чого очікувати найближчими днями? Більш ніж 180 фактів повітряних тривог було по Україні. Вже підрахунки 182 чи 179 повітряних тривог вчора звучало по території України. Ще мене і вночі розбудили повітряну тривогу, яка в Києві була. Ну, я вчора зранку прокинувся від першої тривоги о 4:30. І потім отак з періодичністю вона мене доганяла. Ну, так, да, таким чином. А чого нам чекати? Нам чекати... В принципі, нам чекати того, що вони будуть далі намагатися наступати на східній ділянці фронту і щось будуть робити на півдні. Але ці наступи, вони будуть мати такі, ну, варто розраховувати на те, скажімо так, не будемо однозначно казати, варто розраховувати на те, що всі ці потуги будуть мати доволі обмежений характер, якраз через те, що резервів в них не так, щоб дуже, да, залишилося. Це буде пов'язано з тим, що, в принципі, залишається в них політичний наказ наступати на Сході і політичний наказ спробувати наступати на Миколаїв. Його ніхто не відміняв, і вони поки що будуть намагатися це робити. Ну от і кожен наш ефір вже кілька тижнів поспіль ми чекаємо на наші певні дії в контрнаступальному плані, що ми зможемо запропонувати нашому ворогу для того, щоб нарешті, як кажуть, ще більше і ще сильніше дати йому по зубам, щоб ще добрішою довести, була, да, їхня воля в сторону від'ємного наступу, як ми сьогодні, да, скреативили. Дуже дякую за розмову, дуже дякую, що знаходите час і включаєтесь до наших ефірів. З нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Обговорювали свіжий пакет допомоги від Сполучених Штатів, ну і ситуацію на українських фронтах. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.